Катя. Можна починати? Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман. І сьогодні ми говоримо про те, що у Дніпрі пройде благодійна майстерня. Що це таке, нам розкажуть Роман Скрипник, відеограф та ментор, Юлія Соколова, засновниця проєкту «Pet Friendly Place», Катерина Староскольцева, скрипник, медійниця, та Антон Кістрін, музикант. Вітаю вас, друзі! Розповідайте, що це таке за благодійна майстерня, де вона пройде, для кого вона і, власне, що ви всі такі прекрасні будете там робити. Хто почне? Давайте я почну. Починайте. По-перше, я перепрошую, я не Староскольцева, бо в мене в житті завжди це проблема. Я виправлю, вибачте. Так. Про майстерню. Дякую. Ми дуже довго думали, як допомогти, власне, безхатнім тваринам і що такого зробити корисного для міста, але не просто, знаєте, зібрати гроші, а залучити людей до цієї проблеми, якось їх проінформувати. Тому вирішили зробити от такий благодійний воркшоп, власне, майстерню, де люди будуть приходити і вчитись чомусь. Власне, в даному випадку будуть вчитися знімати відео на телефон. А ми зможемо їх і навчити, і об'єднати під якоюсь спільною проблемою, і з іншого боку зібрати гроші на те, щоб допомогти тваринам і, власне, залучити багато-багато партнерів, тобто розширити якби цю проблему більш широко. Власне, про те, що буде на самому воркшопі, мабуть, трохи розкаже Роман детальніше про те, з чого виникла ідея і чому саме відео на телефон, а я потім розкажу про такі більш глобальні цілі. Так, Роман, розповідайте, бо невже люди не вміють знімати на телефон? Дивіться, знімати на телефон і знімати на телефон так, щоб можна було показати комусь, це дуже різні речі. Плюс тут сенс у тому, що ми даємо якісь базові знання, які ми навчилися, коли працювали у журналістській сфері, відеографії і так далі. Єдина відмінність в тому, що у кожного є телефон, і все це, в принципі, можна робити вже зараз. Тобто не купувати, як то кажуть, там, в мене дуже гарна техніка, тому я можу знімати. Ні, так не виходить. Є спочатку руки, є вміння, і є щось, що не заважає це робити. Тобто це телефон, наприклад. Я думала, вже про танцюристів почала. Ні. З'явилася ідея так. Я просто був у Львові на одному майстер-класі американського журналіста, який є, є така спільнота, Mojo називається, тобто Mobile Journalism. І вони там навіть є премії, тобто фестивалі і так далі. Сенс у тому, що все має бути знято на телефон. Тобто там, чи звук записати, чи ще щось. Відео, наприклад, фото, так? Так. В основному це відео, mobile journalism. От. І я на тому майстер-класі був, мені дуже сподобалося, і ми, приїхавши у Дніпро, вирішили зробити ще щось таке, такого типу. Ми вже робили одну штуку таку і вже робимо вдруге. Ідея виникла в тому, що, як Катя сказала, ми хотіли, по-перше, зібрати як на благодійність, тобто на тварин у нашому випадку. І по-друге, це така ком'юніті у нас вийшла з організаторів, тобто Катя просто написала у Фейсбуці, і люди так підхватили цю ідею, і, зараз ми тут майже всі, насправді. І до вас долучилися так. Антон та Юля, так, я розумію? Ще... Саме так. Ще, насправді, багато людей долучилося, і ветеринарні лікарі, власне, допомогли нам з однією річчю, про яку розкаже Юля більш детальне. І, власне, івент-менеджери просто на благодійних засадах долучилися до нас. І ми були вражені, наскільки легко, насправді, зібрати людей у Дніпрі для якоїсь благодійної акції. Тому що є такий трохи стереотип, що Дніпро таке, місто індивідуалістів, і тут щось, так складно йде. Але, насправді, з ідеєю з'явилось дуже багато людей, ресурсів, і, мені здається, має бути дуже цікаво. Юля, що ви робите в цій всій історії?
В цю історію я потрапила, коли побачила пост з приводу того, що планується воркшоп, і є така ціль, як допомога тваринам. Це перший маячок, який я схопила і помчалась читати, що ж там планується. Для воркшопу потрібна була локація, і, собственно, мій проєкт Pet Friendly Place, він націлений на те, щоб давати людям інформацію, куди можна приходити зі своїми улюбленцями, і улюбленцями, які там є правила, чи вони є. Та, звісно, я ще дуже, знаєте, як висвітлюю, не тільки сторону Pet Friendly, а й інші якісь соціальні активності, які існують в цих закладах. Тож, я написала в один з таких закладів, вони відгукнулися, сказали, так, давайте приходьте до нас. Тому наш воркшоп, він буде якраз на Короленко 3, приходьте туди. А з приводу того, як я ще, що я можу привнести в цей проєкт, це невеличкі такі меседжі, які розкривають, наскільки буває стереотипне мислення ще й з приводу догляду за улюбленцями. Тому ми розробили такі стікери. Вони прикольні. Тут є міфи, які дійсно реально існують про тварин, тому що ми, коли збиралися на наші бозові штурми, ми долучали ще ветеринарку, яка розповідала, з чим, з якими проблемами до неї приходять, з якими питаннями. То ми зібрали всі ці такі меседжі та розробили ці стікери, щоб дати людям інформацію. А чому стікери? Ну, це забавно, це, тому що турбота, вона не тільки про щось, ви знаєте, яке там болить, чи таке з переживання якісь. Да, це повинно йти на позитиві. Тому ми вирішили, що буде прикольно зробити це ці налюбки, тому що вони будуть також потрапляти до рук діток, які будуть рости і будуть сприймати вже інформацію інакше і зможуть для себе розуміти, що таке дурниці, да, міфи якісь, чи варто їх взагалі слухати, чи треба реально іскати інформацію. Ну, тим більше тварини це ті створіння, які найменш захищені в цьому світі, і хто як не люди роблять їм зле, і хто як не люди мають зробити щось добре для цього. Антон, ви як потрапили? Ви там сидите так подалі від мене, і я розумію, музикант. Як ви в цій історії опинилися? Ну, випадковостей не буває, як ви знаєте. Мушу визнати, що нам дуже імпонує позиція і те, що роблять наші прекрасні друзі Катя і Рома. Я не знаю, до кого зараз апелювати віртуально, але от я, як кажуть, що колишніх не буває, я от вже досить давно дімбільнувся з журналістики, але я порадив саме людям, котрі професійно займаються зараз цією сферою, зокрема виробництвом контенту, і це можуть бути інформаційні служби, і там журналісти, репортери телеканалів, і якихось новинних сайтів, наприклад, відвідати, бо принаймні звернути увагу на те, що ці прекрасні молоді люди розповідають і хочуть вкласти в голови людям, тому що зараз мобільна журналістика – це тренд, який дуже активно розвивається, і в цих перегонах інформаційних в наш цікавий час виграє той, хто першим надає не просто контент, а актуальний і якісний контент. От я думаю, що про якість і актуальність якраз Рома і Катя в суботу будуть розповідати. Ну, а ми, як ми опинилися? Я так розумію, що концепція була, ідея
у Каті і Роми стосовно того, що ми моделюємо якусь ситуацію для відвідувачів, учасників воркшопу. І найпростіше і найбільш наглядно, так би можна сказати, це змоделювати ситуацію якогось такого спеціального концерту, виступу. Це буде напівакустичний наш виступ. Ми зіграємо спеціальну програму, кілька пісень з нового матеріалу. Ми зараз працюємо, почали працювати над подвійним альбомом. У нас є плани там в цьому році все ж таки його релізнути, і, ну, можна сказати, що ми будемо імітувати концерт для дуже-дуже спеціальних і надзвичайно зацікавлених відвідувачів. Вони будуть робити спроби репортажних якогось репортажного контенту з цієї такої міні-події на практичній частині воркшопу і одразу з порадами Каті і Роми видавати це, викладати в соцмережі і таке інше, і тому подібне. Тобто все буде відбуватися так онлайн, правильно я розумію? Ну, тобто, якщо ви будете, якщо люди будуть робити одразу ж репортаж, то вони і видають його в соцмережі, чи це буде пізніше? Як це буде? Дивіться, це буде не онлайн. У нас така система собі придумали. Спочатку ми даємо певну теорію, тобто ми показуємо, як це робити, там якісь лайфхаки даємо і так далі. А потім на другій частині наші друзі «Кімната Гретхен» погодилися зробити такий як спеціальний концерт, і ми робимо практичну частину. Тобто люди одразу знімають це, і потім певний проміжок монтують. Тобто вони це роблять не онлайн, а потім видають це. Угу. Тобто вже їх справа постати. Але монтують вони на місці, да? Після концерту, да? Умовно кажучи? Ну, це вже їх справа, якщо вони хочуть поділитися. Минулого разу ми робили закриту групу, де коментували ще потім. Ну, тобто це такий момент буде. В принципі, бажано вже одразу зробити. Там, ну, там немає нічого складного. Якщо подивитися, там, то все просто. Далі що відбувається? От виклали все, пройшов цей воркшоп, так? І далі що? Далі люди вже мають на свій розсуд або вдосконалюватися у тому, або просто використовувати це як знання у побуті, бо соцмережі – це наша зараз дуже така сфера, де якісний контент має бути будь-чого. Юля, здається, знає, що я хотіла запитати. Далі ці люди можуть використовувати свої знання для того, щоб знімати своїх хатніх улюбленців, робити з ними чудові ролики про будь-що. Знаєте, я вчора дивилася чудову підбірку реклам, у яких були задіяні собаки. Після цього я стала фанатом цієї марки. Тобто це вони справжні, розумієте? Тобто з ними важко працювати над зйомками тварин, бо вони непередбачувані, вони щирі, вони справжні. Це, я вважаю, це дійсно буде круто, якщо наші відвідувачі зможуть потім ці знання використовувати для таких своїх хом-відео. Так, з музикантами трошки простіше, ніж з тваринами працювати. Ну, музикантів простіше поставити на сцену, дати їм в руки гітари. Там, ну, вони теж не передбачувані, можуть бути, як хатні тварини. Буде сюрпризентом? Я не знаю, я Юля так розповідала, мені захотілося передивитися кращі випуски моєї улюбленої програми «Вусола по хвіст», але я хотів про інше сказати. Була ще одна моя улюблена програма, яка досі існує на Discovery Channel, називалась вона «Mythbusters», «Руйнівники міфів». От мені здається, що Каті і Рома якраз є такими своєрідними руйнівниками міфів і стереотипів, про які Катя вже казала, щодо активних спільнот і їхніх взаємодій у Дніпрі, в нашому такому непростому в багатьох сенсах місті. Таке місто втомлених від багатьох речей, місто індивідуалістів і таке інше. Дуже круто, що багато партнерів отак швидко зреагували на ідею, долучилося до цього проєкту, і це якраз
показник того, що такі добрі, світлі справи, спрямовані на щось корисне для суспільства, це може бути і зоозахист, і екоактивізм, і благодійність різні, і прояви, що завгодно, там допомога армії, допомога, скажімо, дітям, котрі цього потребують, не суть важливо. Все це працює тільки за умови отакої синергії. Не дуже люблю це слово, але воно тут зараз влучне. Що це, я це дуже круто, я дуже радий, що це працює вже сьогодні тут у Дніпрі, в нашому такому непростому і важкому на підйом. Катерина, ви щось хотіла додати? Так, я хотіла розказати про наші таємні плани, власне. Насправді, ми дуже хочемо, щоб в Дніпрі було більше блогерів і людей, які знімають місто. Тому що ми, коли жили у Львові та у Києві, дуже багато людей, які розповідають, я живу в Києві, от там таке, таке, таке. В Дніпрі мені трохи бракує такого контенту, щоб люди розповідали про місто через себе. І ми хочемо дати їм цей інструмент для того, щоб вони могли робити власні блоги, писати на Фейсбуці, може, більш так продуманіше, щось знімати. І ми віримо в те, що за допомогою таких от людей місто буде розвиватися, буде більше позитивного об'єднуючого контенту. Це перше. І по-друге, ми об'єднали дуже цікавих людей, небайдужих. Тобто вони от готові прийти на подібний івент і дати гроші на ту благодійність, і вони хочуть вчитися. І ми так собі мріємо, що буде така ком'юніті, і люди понесуть ці знання далі, і в першу чергу знання про тварин. Те, що ми дуже хотіли, власне, от дати ці міфорозвінчувальні стікери, щоб вони потім, як активні люди, розказали, ти знаєш, там котам не можна давати молоко, бо це дуже, ну, не дуже добре. От, це друге. І третє, ви питали, що буде далі. Після того, як ми зберемо ці гроші, а, власне, зараз ми вже зібрали, щоб так не збрехати, вчора було 6 тисяч гривень, ми хочемо половину, на цю половину купити корм, так, їжу для тварин, які в вірності перебувають. Це можуть бути тварини, які, наприклад, хворіють або десь на перетримці. З цим нам допоможе ветеринарна клініка, наші друзі, які куплять по нижчим цінам великі пачки. Ми зможемо передати цим тваринам корм. І, по-друге, всі ми дуже хвилювалися через тварин Австралії, і там в мене, наприклад, була дуже сильна депресія з того приводу, і ми вирішили, що можна передати у фонди, які, власне, відновлюють ліси для того, щоб ці коали там відчували себе хоч трохи краще. Тому ми частину переведемо ще в ці фонди. Це буде WWF, це фонд дикої тварини, дикої природи, перепрошую, фонд захисту дикої природи. От. І, власне, все це буде прозоро, тобто ми зробимо фотографії, всі скоріни, тобто, щоб, знаєте, для нас дуже головне довіра, власне, до партнерів. Ми спілкуємось так, що чим тобі допомогти? От нас, ми намагаємось так спілкуватися, і, ну, я думаю, що не дасть збрехати, ми, ну, намагаємось підтримувати один одного. І плюс ми хочемо, щоб люди, які до нас прийшли, вони дійсно знали, що ми там ці гроші нікуди не діли, а реально витратили на те, на що вони давали. Так. Ну, тоді мені нічого не залишається, як попросити вас на камеру, запросити наших глядачів куди, коли і коротко, от, знову ж таки, в двох словах, приходьте туди, навчитесь тому-то, зробите добру справу. Роман, хто з вас це зробить? Роман, чого ти не можеш? Давайте, Юля. Юля, давайте. Ні, ну всі разом. Давайте, Юля, приходьте тоді-то. Хорошо, сказала, по черзі, завтра, може, я як, як в дитячому садочку, по черзі, давайте. Чисто. Друзі, приходьте у суботу об 11 ранку в кафе First Wave, це Pet Friendly Place, де ви зможете побувати на чудовому воркшопі, отримати ось такі наліпочки для себе, передати їх дітям, якщо вони у вас є. Ми будемо розвінчувати міфи і про зйомки, і про взагалі навіть наше місто Дніпро, і про, про тварин. І слухати класну теж музику. Це теж. Так, Антон, давай.
Так, приходьте, будь ласка, Короленка 3. Я сподіваюся, що це відео, котре зараз записується, знімається десь, буде викладено. У нас прямий ефір, ми не записуємо. Так, а, окей. І там будуть якісь прямі посилання на Facebook-івент, і там є детальна інформація з приводу, як зареєструватися, там є реєстраційні форми. Я знаю, є інсайдерська інфа, що є ще місця. Було 5 зранку. Можна? Лишилося 5, там, да, обмежена кількість місць, але ви можете стати одним з тих щасливчиків, одних з тих 5, котрі встигнуть. Це дуже цікава історія. Я залюбки послухаю лекції Роми і Каті. Мені, зокрема, дуже цікаво, чому котики збирають мільйон лайків відео з хатніми улюбленцями, а наш новий відеокліп – ні. І що з цим робити? То, що я не лайкнула просто його. Наташ, ну. Ну, я запрошую вас за натхненням, тому що багато людей в заявці писали, що хочуть надихнутися. От я спробую дати це натхнення і як не втратити оцього контент, як піліти контент і не видихатись. Давайте спробуємо про це поговорити у суботу. Все? Рома. Рома. Все. Просто скажи, приходьте. Просто приходьте, а поїжте ще смаколиків на каво-брейку від соціальної пекарні Horizontal Cafe. Дякую вам. Сподіваюся, що буде безліч людей готових прийти, готових долучитися, допомогти тваринам, чомусь навчитися, послухати класну музику. Отже, 1 лютого вже об 11:00 в ресторані на Короленка 3. Приходьте, будь ласка, долучайтеся до гарних справ, отримуйте задоволення, вчіться чомусь новому, тому що щодня ми відкриваємо і себе, і цей світ. А якщо ми ще при цьому допомагаємо тваринам і взагалі живій природі, то ми можемо рахуватися хорошими людьми. Так що не забувайте про це, любіть один одного і дивіться телеканал «Відкритий». З вами була я, Наталія Гейман. До нових зустрічей. Дякую.